Розділ п'ятий: Щоб бути безсмертним, не досить бути п'яницею. На другий день, коли заходило сонце, дуже рідкі на Менському бульварі прохожі знімали капелюхи перед старомодною похоронною колісницею, прикрашеною зображеннями черепів, перехрещених кісток і сліз. На колісниці стояла труна під білим покровом з великим чорним хрестом, подібним до постаті померлої людини з повислими вниз руками. Слідом за колісницею їхала задрапована карета, де сидів священник у стихарі, і дитина півчий у червоній скуфайці. Праворуч і ліворуч від колісниці йшли два факельники в сірому з чорним галуном одягу. Позад колісниці шкутельгав старий у костюмі робітника, кортеж прямував до вожерарського кладовища, з кишені старого стирчали ручка молотка, лезо долота і кліщі. Вожерарське кладовище становило виняток серед решти кладовищ Парижа, там існували свої особливі звичаї були особливі ворота й хвіртка, що їх старожили кварталу, люблячи старі слова. Називали ворітьми вершників і ворітьми пішоходів, бернардинки, бенедиктинки малого Пікпюса дістали право на поховання в окремому кутку кладовища і ввечері, бо ця земля належала колись їхньому братству. Отож гробокопи, змушені працювати там вечорами влітку і ночами взимку, підлягали особливим правилам. За тих часів. Ворота паризьких кладовищ зачиняли, коли сідало сонце, і вожірарське кладовище мусило коритись цьому порядкові, встановленому муніципалітетом. Ворота вершників і ворота пішоходів були поруч, а між ними стояв збудований архітектором пероне будиночок, де жив воротар. Ці ворота, як тільки сонце зникало за куполом дому інвалідів, неухильно повертались на своїх завісах. Щоб вийти після цього складовища, запізнілий Гробокоп мусив пред'явити видану адміністрацією похоронного бюро перепустку. у віконниці на вікні сторожки було зроблене щось схоже на скриньку для листів, гробокоп кидав туди свою перепустку, а воротар, почувши звук її падіння, смикав за шворку, і ворота для пішоходів відчинялися. Якщо гробокоп не мав при собі картки, тоді він називав своє прізвище, і тоді воротар, який іноді вже лежав та спав, уставав і, коли впізнавав гробокопа, відчиняв йому хвіртку своїм ключем. Гробокоп виходив, але платив 15 франків штрафу. Це кладовище з його оригінальними рисами псувало адміністративну симетрію. його закрили невдовзі після 1830 року. Заступило його монпарнаське кладовище, що дістало в спадщину від нього і цю славетну сусідню з вожіраром корчму, на якій висіла дошка з намальованою на ній айвою. Дошка ця висіла боком і дивилась і на столики клієнтів закладу, і на могили. На ній було написано Добра айва. Вожерарське кладовище, можна сказати, занепадало. Ним мало користувались, його починав укривати мох, квіти покидали його. Буржуазія не хотіла, щоб її ховали на кладовищі вожірар, воно тхнуло злиднями. Перлашез ото добре бути похованому на перлашезі, це те саме, що мати меблі з червоного дерева, і те, і друге відрізняло порядних людей. Вожірарське кладовище, оточене загорожею. Було розплановано як старовинні французькі сади, прямі алеї з самшиту, туй, різаку, старі могили під старими тисами, дуже висока трава. Ввечері в ньому було щось трагічне якісь лиховісні лінії. Сонце ще не зайшло, коли колісниця з чорним хрестом на білому покрові в'їхала на головну алею вожіральського кладовища кривий старик. Що йшов позад неї, був фошлеван. Поховання матері розп'яття в склепі під престолом, винос козети, вхід у покійницьку кужана Вальжана. Все це відбулося без будь яких перешкод і ускладнень. Для нас скажемо мимохідь, поховання матері розп'яття під престолом річ цілком простима. Це одна з тих помилок, які схожі на обов'язок. Черниці виконали його не тільки без мук сумління, але навіть спонукувані ним, так званий уряд для монастиря тільки втручання в його справи, і втручання, проти якого завжди заперечують насамперед статут ордену, а закон то ще побачимо. Нехай собі мар'яни видають закони і додержуються їх самі Мито Цезареві платять тим, що лишається після сплати Мита Богові. Принц ніщо проти принципу. Фошлеван шкутильгав за колісницею дуже вдоволений. Обидва його маневри, один у спілці з черницями, другий проти них удалися. Жан Вальжан тримався з такою спокійною впевненістю, що вона заразила і фошлевана. Він не сумнівався тепер в успіху. Залишалось зробити дрібницю. За два останні роки він десять разів напоїв гробокопа. Симпатичного, товстощокого батька Метьєна. Батько Метьєн був іграшкою в його руках він забивав йому памороки, скільки ставало волі і фантазії. Метьєнова думка з приводу будь-чого завжди схилялася у фашлевані бік. Упевненість фошлевана в собі була повною. Коли колісниця в'їхала на вулицю, що вела до кладовища, Фошлеван. Почуваючи себе щасливим, глянув на трону і, потираючи руки, півголосом сказав Ото кумедія. Раптом колісниця зупинилася біля град кладовища. Треба було пред'явити дозвіл на похорон. Службовець похоронного бюро почав переговори з воротарем. Поки тривала ця розмова, що завжди викликає двохвилинну зупинку, якийсь незнайомий підійшов і став позаду колісниці. Поруч із фошлеваном. То був якийсь робітник у курці з величезними кишенями, з застопом під пахвою. Фошлеван глянув на незнайомого. Хто ви такий? спитав він. Робокоп, відповів той. У того, хто залишився б живим, діставши удар ядром у груди, була б фізіономія, яку скривив фошлеван. Робокоп. Так. Ви я. Гробокоп батько метьєн був. Як то був, він помер. Фошлеван чекав чого завгодно, тільки не того, що гробокоп може вмерти. А втім, це правда. Помирають навіть гробокопи, копаючи могили іншим, вони копають могилу і самим собі. Фошлеван був приголомшений. Він ледве спромігся пробелькотіти. Це неможливо. А втім, воно так і є. Але ж гробокоп, батько метьєн. слабким голосом повторив фошлеван. Після Наполеона, Луї XVIII. Після метьєна гріб'є я звуся гріб'є, дядьку. Пополотнілий фошлеван розглядав гріб'є то був довгий, худорлявий, блідий, дуже похмурий чолов'яга. Він мав вигляд невдалого лікаря, що став гробокопом. Фошлеван зайшовся сміхом. А, які смішні трапляються речі. Батечко метьєн помер. Але хай живе батечко Ленуар. А ви знаєте, хто такий батечко Ленуар? Це чисте червоне вино по шість су за пляшку. Сюренське вино, справжнє сюренське вино з Парижа. Так він таки помер. Яка досада? То була така мила людина. Але ви теж милий, правда, товаришу? Ми зараз перехилимо чарочку. Я вчився. Відповів гріб'є. Я був у четвертому класі і ніколи не п'ю. Колісниця рушила знову і котила тепер головною алеєю кладовища. Фошлеван стишив ходу. Він шкутильгав більше від тривоги, ніж через хворобу. Гробокоп ішов попереду нього. Фошлеван ще раз обдивився того несподіваного гріб'є він належав до людей. Які, будучи молодими, мають старечий вигляд і дуже міцні, хоч і худорляві. Товаришу. крикнув Фошлеван. Той повернувся. Я монастирський гробокоп. Мій колега, значить, сказав гріб'є. Фошлеван, неписьменна, але дуже тонка людина, зрозумів, що має справу з небезпечним типом і балакуном. Виходить, батько мать помер. Пробурмотів він знову. Чоловік відповів Цілком Бог глянув у свої тиражні таблиці. Прийшла черга батькові Метьєну. Батько Метьєн і умер. Бог. машинально повторив фошлеван. Бог авторитетно ствердив гріб'є. Для філософів вічний Бог, для якобінців найвища істота. А хіба ми не познайомимося з вами? Пробелькотів фошлеван. Ми вже познайомилися ви селянин, а я парижанин. Знайомляться тільки випивши разом. Хто спорожнює свою склянку, той спорожнює душу. Ви підете випити зі мною. В цьому не відмовляють. Робота перш за все. Я загинув. подумав фошлеван. До алеї, що вела в куток черниць, залишалося кілька кроків. У мене семеро малих дядьку, яких треба годувати. Сказав гробокоп. А для того, щоб вони їли, я не повинен пити. Із задоволеним виглядом серйозної людини, що знайшла влучну фразу, він додав їхній голод ворог моєї спраги. Колісниця об'їхала круг купи парисів, звернула з головної на бокову алею, почала вгрузати в землю і в'їхала в хащі. Це вказувало на близькість могили. Фошлеван стишував свою ходу, але не міг затримати колісницю. На щастя, змочений зимовими дощами ґрунт засмоктував колеса і утруднював рух уперед. Фошлеван підійшов ближче до гробокопа там є таке добре аржантельське венце. Я, власне, не повинен був зробитися гробокопом, вів далі гріб'є. Мій батько служив швейцером. Він готував мене до літературної діяльності, але йому не пощастило. Він програвся на біржі. Я мусив відмовитись від кар'єри письменника. Але я ще й досі виконую обов'язки публічного писаря. То ви, значить, негробокоп? спитав фошлеван, чіпляючись за цю тоненьку гілочку надії. Одне не заважає іншому я сполучаю. Останнього слова фошлеван не зрозумів. Ходімо вип'ємо. запропонував він. Тут потрібне маленьке зауваження. Пропонуючи випити, фошлеван, хоч як хвилювався, не з'ясовував проте одного питання хто платитиме. Досі бувало так, що фошлеван пропонував, а батько метьєн платив. Нове становище, утворюване появою нового гробокопа, викликало, очевидно, потребу випити. Але старий садівник навмисне не з'ясовував питання про плату. Він в усякому разі платити не збирався. А гробокоп з гордовитою посмішкою продовжував І треба їсти. Я згодився заступити батька Метєна. Коли майже здобув освіту, то стаєш філософом. До письмової роботи я додаю ще й ручну працю. Моя конторка писаря на ринку Саврської вулиці. Знаєте зонтичний ринок? Всі куховарки з кварталу круаруш звертаються до мене. Я компоную записки до їхніх коханих. Вранці пишу любовні листи, а ввечері копаю могили. Таке воно це життя, дядьку. Колісниця просувалася вперед. Фошлеван, вкрай збентежений, розглядався на всі боки. Буйні краплі поту виступили в нього на лобі І все ж таки вів далі гробокоп. Служити двом панам відразу не можна. Треба вибрати перо або заступ. Заступ псує мені почерк. Колісниця зупинилася. З задрапованої карети виліз хлопчик півчий, потім священник. Одне з маленьких передніх коліс колісниці наїхало на кучу землі, за якою зяяла могила. Ото кумедія. повторив остовпілий фошлеван. Розділ шостий. Між чотирьох дощок. Хто ж був у тій труні? Ми знаємо. Жан Вальжан. Жан Вальжан улаштувався так, щоб вижити в ній, і дихав майже нормально. Цікаво навіть, як спокійна совість заспокоює все. Складений Жаном Вальжаном план здійснювався і здійснювався щасливо ось уже другий день. Як і Фошлеван, він розраховував на батька Метєна він не мав сумніву в успішному закінченні справи. У найбільш критичному становищі найбільший спокій. Від чотирьох гробових дощок випромінюється якийсь своєрідний жахливий мир здавалося, що в холоднокровність жана вальжана війшов спокій мерців. зсередини труни він міг стежити і стежив за всіма фазами страшної драми, в яку він грав зі смертю. Невдовзі після того, як Фошлеван забив кришку труни, Жан Вальжан відчув, що його несуть, а потім везуть. З меншої кількості поштовхів він зрозумів, що колісниця з бруку переїхала на шосе, тобто покинула вулиці і наближається до бульварів. Почувши приглушений шум, він догадався, що вони переїздять Аустерліцький міст. Перша зупинка. Показало йому, що колісниця стала біля воріт кладовища. Коли зупинилися вдруге, він сказав собі Ось і могила. Раптом він відчув, як чиїсь руки підхопили труну, потім по дошках її щось зашаруділо він зрозумів, що ту труну обв'язують вірьовкою, щоб спустити в яму, потім він нібито втратив притомність. Можливо, факельник з гробокопом спустили спочатку його голову, а тоді вже ноги. Прийшов він цілком до пам'яті тоді, коли відчув себе в горизонтальному становищі і недвижним труна була над ній ями, йому стало трохи холодно. Над ним пролунав якийсь крижаний, урочистий голос, він чув незрозумілі для нього латинські слова. Вимовлювані так повільно, що він ясно розбирав кожне з них. Квідорміум інтерре пульвере. Евігілабунт алії вітам етернам, елі опоробріум, утвідеант семпер. Тобто ті, що сплять у поросі земному, пробудяться одні на життя вічне, а інші на вічні муки. Хай завжди про це буде пам'ять. Дитячий голос сказав Де профундіс? З глибини. Поважний голос продовжував Реквієм етернам дона Ей доміне!» Вічний супокій даруй йому Господи. Етлюкс перпетуа люцеат ей. Відповів дитячий голос. І хай світить йому вічне світло. Жан Вальжан почув. Ніби на кришку ніжно впали кілька крапель дощу. То, ймовірно, була свята вода. Він подумав Зараз кінчиться ще трохи терпіння. Священник поїде. Фошлеван поведе Матіє на випити. Мене залишить. Потім фошлеван вернеться сам, і я вилізу з ями. Доведеться почекати добру годину. Реквіскат паце і, хай спочине у мирі, пролунав знову поважний голос. А хлопець сказав Амен, напруживши слух, Жан Вальжан почув ніби кроки, що віддалялись. Вони пішли. подумав він, тепер я тут сам. І раптом над головою його зашуміла земля, і цей шум здався йому ударом грому. То на трону. Впала лопата землі. Потім друга. Одну з дірочок, крізь які він дихав, забило землею. Третя лопата, далі четверта. Бувають речі дужчі, ніж найдужчі люди. Жан Вальжан знепритомнів. Розділ сьомий, де читач знайде походження слів не губити перепустки. А над труною, де лежав Жан Вальжан, діялось ось що. Коли колісниця від'їхала, і коли, сівши в карету, поїхали і священник з півчим, Фошлеван, який не спускав з ока гробокопа, побачив, що той нахиляється, і бере свою встромлену в кучу землі лопату. Тоді фошлеван вжив останнього, одчайдушного заходу. Він став між гробокопом та ямою, схрестив руки і сказав Я плачу. Гробокоп здивовано глянув на нього. Що ви кажете, дядьку. Фошлеван повторив Я плачу. За що? За вино. Яке вино? Анжантельське. Де той Анжантель? В Добрій Айві. Забирайся ти к бісу. сказав гробокоп. І тут він кинув на труну лопату землі. Труна загула. Фошлеван почув, що він заточився і готовий сам упасти в яму. І хрипким, здушеним голосом крикнув Товаришу, ходім, поки айву не закрили. Гробокоп набрав другу лопату землі. Я ж плачу. повторив Фошлеван. І він схопив гробокопа за руку. Слухайте, товаришу, я монастирський гробокоп і прийшов сюди допомогти вам. Але роботу нашу можна виконати і вночі. Почнімо ж за склянкою вина». Говорячи так і вперто настоюючи на своєму, він у той же час думав А чи сп'яніє він, коли вип'є? Гаразд, приятелю, сказав гробокоп. Коли ви вже так напосідаєте, я згоден. Вип'ємо. Тільки після роботи, а не перед нею. І він змахнув лопатою. Фошлеван затримав його. Це ж Анжантельське, По шість су пляшка. Е, та ви дзвонар, сказав гробокоп. Дін Дон, Дін Дон, більше ви нічого не вмієте. Ідіть собі на свою дзвіницю. І він кинув в яму другу лопату землі. Фошлеван дійшов такого стану, коли люди не знають, що кажуть. Ходімо бо. зойкнув він. Я ж плачу, не раніше як укладемо спати цю дитину, відповів гробокоп і кинув у яму третю лопату землі. Потім він устромив лопату в кучу землі і додав Бачте, сьогодні вночі буде холодно, і покійниця сердитиметься, якщо ми залишимо її без укривала». Гробокоп нахилився, щоб набрати на лопату землі, і в цей момент кишеня на його куртці відкрилася. Блукаючий погляд фошлевана випадково впав на цю кишеню і зупинився в ній. Сонце не сховалося ще за обрієм, і було досить світло, щоб у кишені цій побачити щось біле. Весь вогонь, який може бути в очах пікардійського селянина, спалахнув у зіницях фошлевана. Йому спала на думку чудова ідея непомічений гробокопом, заклопотаним своєю роботою. Він сунув руку в його кишеню і витяг звідти ту білу річ. Робокоп у четверте кинув у яму землю. Коли він нахилявся, щоб набрати п'яту лопату, Фошлеван спокійно глянув на нього і спитав До речі, картка при вас. Гробокоп спинився. Яка картка? Сонце ж зараз зайде. Ну, й добре. Нехай собі вдягає воно свій нічний ковпак. Хвіртку кладовище тоді зачинять. А далі. Чи при вас ваша картка? А перепустка. зрозумів робокоп. Він пошукав в одній кишені куртки, потім у другій. Перейшов до кишені в жилеті. Пошукав в одній, вивернув другу. Ні, перепустки в мене нема, сказав він нарешті. Певно, я забув її взяти. П'ятнадцять франків штрафу. попередив фошлеван. Робокоп позеленів. Синюваті обличчя блідно чи зеленіють. А боже мій, господи, хай йому чорт. гукнув він. П'ятнадцять франків штрафу. Три монети по сто су. сказав фошлеван. Робокоп пустив з рук лопату. Прийшла тепер черга фошлевана. Чого вам падати в розпач, юначе? За це не варто вкорочувати собі віку і використовувати цю яму для себе. П'ятнадцять франків тільки п'ятнадцять франків. Та ви ще можете й не платити їх. Я вже старий, а ви новак. Я знаю всі фокуси, мокуси, покуси і можу дати вам дружню пораду. Сонце сідає, це безперечно. Воно дійшло вже додому інвалідів. Кладовище зачинять через п'ять хвилин. Правда ваша. Відповів гробокоп. За п'ять хвилин ви не встигнете засипати яму, бо вона дуже глибока. І дістатись до хвіртки раніше, ніж її зачинять. Правильно. І тоді з вас п'ятнадцять франків штрафу. П'ятнадцять франків. Але маєте ще час. Де ви мешкаєте? Біля самої застави. Чверть години ходу звідси. Вожірарська вулиця, номер 87». Беріть ваші ноги на плечі, ви встигнете ще вийти з кладовища. Якраз устигну. А вийшовши, ви галопом помчите до себе візьмете вашу перепустку і вернетесь сюди. Воротар відчинить вам з перепусткою боятись нема чого. А тоді ви й поговаєте вашу покійницю. А я тим часом стерегтему її, щоб вона не втекла кудись. Ви рятуєте мені життя, дядьку. Забирайтесь мені зараз же. Сказав Фошлеван. Не тямлячись від вдячності, гробокоп потиснув йому руку і побіг. Коли гробокоп зник у кущах, фошлеван, не чуючи вже його кроків, нахилився над ямою і півголосом покликав Батьку Мадлен. Жодної відповіді. Фошлеван здригнувся. Він швидше покотився, ніж спустився в яму. Кинувся до узголов'я труни і закричав. Чи ви тут? В труні було тихо. Фошлеван, не дихаючи. Так він тремтів. Долотом та молотком відбив кришку. В пітьмі показалось обличчя Жана Вальжана, бліде, з заплющеними очима. Волосся на голові Фошлевана полізло вгору. Він випростався, сперся спиною на стінку ями, ледве тримаючись на ногах. Потім він глянув на Жана Вальжана. Жан Вальжан лежав мертвенно блідий і недвижний. Помер. прошепотів Фошлеван ледве чутним голосом. І, схрестивши руки з такою силою, що кулаками вдарив себе по плечах, закричав Ось як я рятую його. Бідолашний старий заридав і став говорити сам до себе. Помилково гадають, ніби монологи природні тільки на сцені. Дуже хвилюючись, люди часто думають вголос Це провина батька Метьєна. Чого він помер, дурний? Яка потреба була йому вмирати так несподівано? Це через нього помер батько Мадлен. Батько Мадлен. Він у труні зовсім готовий. Кінець. Хіба ж є якийсь здоровий глуст у цьому? А Боже мій, він помер. А його мала. Що робити моя з нею? І що скаже зеленярка? Чи можливо ж Боже, що така людина та умерла такою смертю? Коли я згадаю, як він поліз, тоді під віз до мене. Батьку Мадлен. Батьку Мадлен. Він задихнувся. Я так і казав. Не схотів він повірити мені. Ото яка підла штука. Він помер. Така добра, справді добра. Найкраща з поміж усіх божих людей людина. А його мала. Ні, я не повернуся туди. Я залишуся тут. Стругнути таку штуку. Два старі божевільні. І як то потрапив він до монастиря? З цього все й почалося. Таких речей не треба робити. Батько Мадлен. Батько Мадлен. Батько Мадлен. Мадлен. Пане Мадлен. Пане, Мадлен, пане мер. Не чує. Ну як? Як його виплутатися з такої справи? Він видирав собі волосся. В далечині, між дерев, щось зарепіло, то зачиняли хвіртку. Фошлеван нахилився над Жаном Вальжаном і раптом відскочив назад, скільки це дозволяли стіни ями. Жан Вальжан розплющив очі і дивився. Дивитися на мерця страшно, бачити Воскресіння страшно майже так само. Фошлеван немов кам'янів. Блідий, з блукаючим поглядом, розгублений через усі ці незвичайні події. Не знаючи, мертвий перед ним чи живий, він дивився на Жана Вальжана, який і собі дивився на нього. Я спав. Промовив Жан Вальжан. І сів у троні. Фошлеван впав навколішки. Праведна діва. Як налякали ви мене? Потім він устав і скрикнув Спасибі, батько Мадлен. Жан Вальжан лише знепритомнів свіже повітря допомогло йому прийти до тями. Радість після жаху це відплив після припливу. Прийти до пам'яті фошлеванові було важко майже так. Як і Жанові вальжану. О, то ви, виходить, не умерли! О, який же ви розумний. Я так кликав вас, що ви нарешті повернулись. Коли я побачив ваші заплющені очі, я спершу було подумав він задихнувся. Я тоді збожеволів би, став буйним, потребував сорочки. Мене відправили б у бісетер. Справді, що мав би я робити, якби ви умерли через мене? А ваша мала. Зеленярка не зрозуміла б нічого. Їй сують у руки дитину, а дідусь її помер. Ну та й історія. Що то за історія? Святі угодники. Та ви ж таки живі, і це головне. Мені холодно. сказав Жан Вальжан. Ці слова цілком повернули фошлевана до дійсності, яка вимагала рішучих дій. Прийшовши до пам'яті, обоє вони самі не усвідомлюючи цього. Відчували в душі якийсь дивний тягар то був вплив похмурого, зловісного місця. Вийдімо швидше звідси, сказав Фошлеван. Він пошукав у себе в кишені і витяг звідти пляшку, якою запасся заздалегідь. Але спершу ковтніть краплиночку. почастував він. Пляшка докінчила те, що розпочало свіже повітря. Жан Вальжан випив горілки і цілком опанував себе. Він вийшов з труни і допоміг фошлеванові забити кришку. Через три хвилини вони вилізли з ями. Взагалі ж фошлеван не поспішав. Часу в нього було вже досить. Кладовище зачинили боятися появи гробокопагріб'є не доводилось. Цей новак шукає свою перепустку в себе вдома. І навряд чи знайде її, бо вона лежала у кишені у фошлевана. Без картки він не міг би вернутися на кладовище. Фошлеван узяв лопату. Жан Вальжан заступ, і вдвох вони поховали порожню труну. Коли яма була засипана, фошлеван сказав Ходім звідси, я беру лопату, а ви забирайте заступ. Надходила ніч. Жанові вальжану. Було дещо важко ходити та рухатися. Лежачи в труні, він задубів і став трохи трупом. Між цими чотирма дошками він захворів на анкілоз смерті. Доводилось, сказати б, розморожувати його від холоду могили. Ви задубіли, зауважив Фошлеван. Шкода, що я кривий, бо інакше ми з вами побігли б на випередки. Пусте, відповів жан Вальжан. Зроблю чотири кроки, і мої ноги підуть знову. Вони поверталися тими алеями, якими їхала колісниця. Біля сторожки фошлеван кинув у ящик перепустку гробокопа. Воротар смикнув шворку. Хвіртка відчинилась, і вони вийшли з кладовища. Як добре все йде, радів фошлеван. Який чудовий план спав вам на думку, батько Мадлен. Вожірарську заставу вони проминули дуже просто. Неподалеку від кладовища Лопата і заступ правлять за паспорти. Вожірарська вулиця була безлюдна. Батько Мадлен, попросив форшлеван, по дорозі роздивляючись на будинки. У вас зір краще, ніж у мене. Покажіть мені номер 87». Ось якраз він і є, сказав Жан Вальжан. На вулиці нікого. Зауважив Фошлеван. Дайте мені заступ і заждіть мене дві хвилини. Фошлеван увійшов у 87-й номер. Піднявся на самий верх, керований інстинктом, який завжди тягне з ледаря на горище, і в пітьмі постукав у двері мансарди. Увійдіть, мовив якийсь голос. То був голос Гріб'є. Фошлеван штовхнув двері. Як і всі бідні житла, мансарда не мала меблів, і вся була заставлена, за комод там правив ящик з під якогось краму, а може, й труна, за умивальник – горщик для масла за ліжко матрац, підлога за стільці та стіл, в кутку на якомусь лахмітті, що було колись килимом, копошилась худорлява жінка і сила дітвори. Вся ця вбога обстановка була в страшному безладді, здавалось, ніби вона постраждала від землетрусу, покришки були зняті, лахміття порозкидане, глек розбитий, мати заплакана, діти, ймовірно, побиті, все вказувало на запеклі грубі розшуки. Видно було, що гробокоп нестямно шукав свою перепустку, а відповідальність за її загибель покладав на все в тій комірчині. Починаючи від глечика і аж до своєї дружини. Вигляд він мав розпачливий. Фошлеван надто поспішав закінчити розпочату ним справу, і тому не помітив цього сумного боку свого успіху. Він увійшов і сказав Повертаю вам вашу лопату і заступ. Гриб'ї остовпіло дивився на нього. Це ви, дядьку? А завтра вранці візьмете у воротаря кладовища вашу перепустку. І він поклав лопату з заступом на підлогу. Що це означає? спитав гріб'є. А означає воно те, що ви впустили з кишені вашу перепустку, що коли ви пішли, я знайшов її на землі, що я поховав покійницю, закидав яму і виконав вашу роботу, що воротар поверне вам перепустку, і що ви не будете платити 15 франків штрафу. Ось і все новаче. Спасибі, дядьку. в захваті гукнув гріб'є. Найближчого разу за вино платитиму я.